А от, звісно, халатність ще спробуй доведи. В Одесі у житловому будинку обрушилася стеля. Під завалами опинилась 83-річна пенсіонерка. Бідолашна просто дивилась удома телевізор. Жінка загинула миттєво. Тепер до напівсмерті перелякані сусіди твердять, вони ж неодноразово скаржилися на аварійний стан будинку, на що чиновники, навіть не повівши оком, відповідають. Не було такого, уявляєте? Скільки ще це триватиме? Як довго будинки будуть перетворюватися на могили для своїх власників? Просто немає слів. Легендарна молдаванка – історична частина Одеси. А це значить, що не лише гарна, а ще й небезпечна. Будинки тут складаються, наче карткові. У цій двоповерхівці серед білого дня обвалилася стеля. На жаль, без жертв не минулося. Загинула 83-річна власниця оселі. Квартира була замкнена зсередини і працював телевізор. Тобто просто мешканка, власниця квартири просто вдома відпочивала. Її квартира на другому поверсі, стеля обвалилася між другим поверхом та горищним приміщенням. Цьому невеличкому будинку майже 150 років. Всього в ньому 4 квартири, по 2 на кожному поверсі. Звели цей дім із черепашнику, дуже крихкого матеріалу. Тут жодного разу не робили капітальний ремонт. Мешканці двоповерхівки божаться. Зверталися до представників житлово-комунального сервісу, адже навіть неозброєним оком видно, що споруда потребує негайного відновлення. На соплях там держится. Ну, как я сюда переехала, он все время в таком состоянии. Все трубы тут ржавые, все. Ну, посмотрите на эти стены, ну, посмотрите, все сыпется. Ну, посмотрите, вон вот эти вот сверху, где крыша, вот это же все обвалы, все время сыпется. Ну, куда? Вот это еще дожди пошли, я не знаю. Ну, что, не видно, что посмотрите на этот дом. Жильці жалувалися, постійно говорили, що ми не будемо комунальні платити, тому що там тече, там тече, там тече. Все время недовольні були люди. В аварійному стані, нічого ЖЕК не робить. Чиновники ж запевняють, будинку немає ані в списку аварійних, ані навіть занедбаних. Сейчас это поднимаем все материалы, все, что есть, скажем, историю дома по обслуживанию. Посмотрим акты осмотров, посмотрим, какие ремонты выполнялись и какие заявки были. По этому, по флигелю жалоб и обращений по чердачному это помещению, либо по перекрытию никаких не было. Але знайомі загиблої у це не вірять. Адже старенька не раз жалілася, що дах необхідно ремонтувати. Вона жила поки гриша, у неї була в плохому стані, я це знала, тому що вона завжди говорила. А у нас такий дом, то ви зайдіть к нему всіх підвали. У них же теж там, я не знаю, як ці квартири в підвали не провалюються. Ну що, дійсно, ви подивилися цей підвал, це ж просто ужас. Ніхто нічого, апаратне наше. У нас не двор, а кошмар. Мешканці не на жарт перелякані та розлючені. Страшна загибель їхньої сусідки змусила їх діяти тут і негайно. Ребята, а хто директор ЖЕК? Я. Ви? Так. Хорошо. І ще от у нас, посмотрите на цей балкон, ми його самі знімали. Все падає теж на голову. І навіть в своє час, мій дитина, коли був маленький, отак от упала. Ми от ці балансини самі знімали. Загиблу стареньку тут всі називали тіткою Люсою. Кажуть, жінка була надзвичайно добродушною. Тож її смерть стала для мешканців справжнім ударом. Вона активна, живчик, жінка така позитивна, хороша жінка, дуже така добродушна. Вона така шустренька була, вона не була якась лежача або щось таке. Надзвичайники вже озвучили попередню причину обвалу – поважний вік будівлі. Офіційних висновків щодо причини обвалу ще немає. Але навіть попри страшенну небезпеку, усі мешканці будинку ночували саме тут. Люди готові ризикнути власним життям, аби таки влада вперше за 150 років зробила у їхньому будинку капітальний ремонт. На жаль, крапку у цій історії поставити можна буде не скоро, адже й досі жодної експертизи. І взагалі не зрозуміло, чи можна перебувати не те, що всередині, а й поряд з будівлею. До речі, того ж дня з різницею у кілька годин на тій же молдаванці обрушився ще один будинок. На щастя, не житловий. Тож люди не постраждали.